таке бездоріжжя між ужгородськими селами вже терпіти не сила, кажуть місцеві жителі. Дорожників чекати втомилося, тому самі час від часу латають ями. То будматеріалами, то камінням. Звісно, ситуацію це вирішує зовсім ненадовго. Ремонтуємо реально самі, як можемо. Засипаємо ямки теж таким стройматеріалом. Одна з найгірших ділянок у напрямку села Худліво від селища Середнє. Тут про дотримання правил дорожнього руху навіть мова не йде. Щоб об'їхати вибойну, доводиться виїжджати на зустрічну смугу руху. Постійно машини ламаються, всі нарікання. Тим часом департаменті будівництва та інфраструктури Закарпатської ОДА кажуть, усі районні дороги розпочнуть ремонтувати капітально вже цього року. Таке рішення прийнято і погоджено керівництвом області. Ямкові ремонти дорожники здійснювати вже не будуть, а після виготовлення проектно-кошторисних документацій на усі проблемні автошляхи районів та проведення тендерів розпочнуть їх якісно відновлювати. Наразі на 2,5 тисячі кілометрів таких доріг області виділено 215 мільйонів. Хоч цієї суми наразі й недостатньо, втім фінансування згодом обіцяють продовжити. Обласною адміністрацією прийнято таке рішення, щоб починати капітальні ремонти. І проекти, які виготовляються на капітальний ремонт, проходять державну експертизу. Тобто ми чітко знаємо, що все, що є в проєкті, відповідає державним будівельним нормам. Після проведення тендеру безпосередньо підписується договір з переможцем. Ну і відповідно переможець, який отримав право зробити роботи, він повинен зробити їх якісно. Зараз завдання районних адміністрацій – виготовити проектно-кошторисні документації на всі проблемні автошляхи. Однак це потребує певного часу. Проект виготовляється не за один день, і він не може виготовитися за тиждень. Тобто проектна організація, група людей, тобто двоє-троє осіб, йдуть на об'єкт. Якщо об'єкт довжина дороги 20 кілометрів, то кожен метр дороги треба пройти не в транспортному засобі, а пішком. Записати кожну ямку, кожний дефект, промивку, прочистку водопровідних мереж. Тобто це є комплекс робіт. І вони виконуються, ну, один проект треба 2-3 неділі безпосередньо, щоб пройти всю дорогу, яка орієнтовно 20 кілометрів має. Тож стартувати роботи повинні вже цього року на усіх напрямках.